Як насправді працює тепловий насос Panasonic? Тепловий насос отримує енергію з повітря та перетворює її для опалення або охолодження будинку та забезпечення гарячого водопостачання. Panasonic пропонує два типи теплових насосів – спліт-системи або моноблочні агрегати. Вентилятор теплового насосу пропускає зовнішнє повітря через теплообмінник для випаровування фреону. Звільнена при цьому енергія збільшується, коли газ потрапляє в компресор. Далі енергія передається воді з системою опалення або охолодження через пластинчатий теплообмінник. Для забезпечення гарячого водопостачання компанія Panasonic пропонує підключити ємності об'ємом від 200 до 500 літрів. Тепловий насос акварія можна використовувати з системою теплопідлога, радіаторами та фанкойлами. Комбінація з баком для гарячої води дозволяє ефективно підігрівати воду для потреб будинку. Та, що не менш важливо, підключаючи ваш тепловий насос до сонячних батарей, ви можете накопичувати енергію впродовж світлового дня та використовувати її для нагріву чи охолодження увечері. А контролювати тепловий насос ви зможете навіть зі смартфону. Чергова зелена та розумна інновація від Panasonic.